ж, наріж, не убивай. Та що ти, дівчино, чи я розбійник? Я просто хотів точити соку з берези. Не точи, все кров її. Учасники театру «Пісня у берег» грають скорочену версію п'єси Лесі Українки «Лісова пісня». Роль Лукаша виконує Тарас Сарамага. Керівниця театру Ярослава Декалюк розповіла, як обирала актора. Я кажу до нього: слухай, будеш в мене Лукашем. Він каже: це хто? Я кажу: Лукаш з «Лісової пісні» Лесі Українки. Не читав, але, мабуть, треба прочитати. І він перечитав всю тепер «Лісову пісню» і вже читає «Боярню». До відеомарафону долучився і соліст обласної філармонії Андрій Оленин. Він зачитав вірш «Де тії струни, де голос потужний». Чоловік розповів, чому взяв участь у літературному марафоні. Цю дату я не міг оминути, тому що 150 років від дня народження Велета, мужа української літератури, літературу, котрої не всі можуть навіть зрозуміти до кінця. Тому настільки висока, потужна поезія, що потрібно людям її в особливий спосіб демонструвати. Колектив Тернопільської школи ліцею номер 21 імені Ігоря Герети «Сон трава» виконує пісні на вірші Лесі Українки. Музику до них написав композитор Анатолій Кавун. Коли я взяв цю поезію «Збірка на крилах пісень», і якраз як музикант мене зацікавило сім нот, сім струн, що це таке. Почав читати вірші і буквально на одному диханні. За місяць майже написав ці пісні. Участь у відеомарафоні взяв також поет-пісняр Іван Кушнір, який виконав власний твір «Ти моя княгине». Ти моє кохання, мої сподівання, ти все найдорожче у житті моїм. Журналістка Людмила Островська, яка прочитала вірш «Стояла я і слухала весну», а найстаршою учасницею літературного марафону стала лікарка-терапевтка, громадська діячка Дарія Чубата. А весна гуманіла, послухай мене, все кориться міцній моїй владі. Літературний відеомарафон розпочався 15 лютого і триватиме до 25-го. Про це розповіла завідувачка відділу міського абонементу бібліотеки Віра Горошок. За її словами, впродовж цього періоду участь у марафоні взяло більше сотні людей. Мета нашого відеомарафону, звісно, полягає у тому, щоб привернути до такої величної постаті Лесі Українки увагу і також актуалізувати увагу на її творчості. Усі матеріали марафону опублікують у соціальній мережі Facebook та на сайті обласної наукової бібліотеки, розповіла Віра Горошок. Мирослава Муквич, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.